Але ще знати лиш про хабу роми, Пучки зарадчі дає. Зарадчі, ще, ще. Ще грає. А, то нормально, нормально, так, якраз. А потім фа дієс, ну ти понял, да, в конце квадрата. Фа дієс і теж сі. Раз, два, три, пішли. Дівчина, що коли 16, лиш про хабу роми, Пучки зарадчі дає дуже добре на здоров'я. Шосту статтю депутати. А позробіть хоч я меншу кількість років. На тих років, за які саджаються брати. А тих, за яких людині нарешті дають спокій. Дай, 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 дай. Покажи.